сьогодні ми відкриваємо найбільший, найсучасніший, найінноваційніший шоурум швейного обладнання в Україні. Відтепер не потрібно очікувати галузевих виставок, форумів, відвідувати інші країни світу для того, щоб знайомитись з новинками обладнання, технологічними новинками у сфері легкої промисловості. Це можна робити безпосередньо тут, в місті Київ, в нашому новому шоурумі на проспекті Лобановського. На прикладі сьогоднішнього відкриття на загальній площі 275 квадратних метрів ми представили понад 50 новинок найсучаснішого обладнання для швейних виробництв, 9 з яких вперше презентуються українському споживачу. 2 з них вперше презентуються на території Європи. І це прорив. Ну а найбільша подяка для нас буде це бути свідками того, як ви, наші партнери, рухаєтесь вперед, розвиваєтесь. А ми, залишаючись поруч з вами, будемо також розвиватися і рости. Hello, I'm Kunigi from Juke Center Europe. First of all, congratulations for opening showrooms in Kiev. As a Juke staff, we are very pleased to stand here together with Softworx. Company Juke will support Softworx and try to create some solutions for the customers. My name is Emre. I'm coming from Turkey, Sarkon Textile Machinery. Softworx making very good service. We are very glad to work with them. They are experienced and well-educated people, and they are waiting for you to give you best and good solutions about the cutting room services.